Цегляну галерею на глибині 2 метри 20 сантиметрів виявили під час копання септику на території приватного господарства, каже Павло Нечитайло. Це підземна галерея загальною протяжністю біля 50 метрів з нішами, мурована з цегли давньої польської 30-сантиметрової. І хоча такі подібні споруди виявлялись в межах Хмельницької області в таких селах, як Сокілець Дунаєвецького району, Городок, ця споруда унікальна тим, що, по-перше, вона облицьована цеглою, по-друге, ця цегла є давньою. По-третє, вона виникає на так званому новому плані міста Полонне і на плані кінця 18 століття. У цілях безпеки знімальній групі не дозволили спуститися у підземелля. Що це за споруда, експлікація до плану нам не пояснює. Однак те, що вона позначена як міські укріплення, як церква, як палац Любомирських червоним кольором, наштовхує на те, що це дійсно якась унікальна споруда. І що це за споруда, я сподіваюся, в процесі досліджень ми дізнаємось. Вона наполовину замулена наносами. І що під цими наносами ми побачимо, це інтрига, це цікаво. Дослідження тільки розпочинаються. При прокладанні комунікацій на території старого міста працівники при копанні траншеї натрапили на ще одну підземну споруду. В історичній частині міста Полонного під час земляних робіт було натраплено на підземні комунікації вимурований підземний хід. Ось станом на сьогодні працює в місті Полонному археологічна експедиція, яка буде тут працювати до кінця серпня. Щось буде музеєфіковано під туристичний продукт. Звісно ж, сюди приїдуть туристи і громада матиме з цього кошти. Археологічна експедиція працює у рамках проєкту «Малі міста – великі враження», у якій 3 липня перемогла Полонська об'єднана територіальна громада, каже Тетяна Ярославська. Міністерство культури України вже третій рік поспіль оголошує конкурс, який називається «Малі міста – великі враження». Цього року неочікувано для нас Міністерство культури збільшило вартість цього конкурсу і оголосило, що можуть брати участь проекти, які мають на меті дослідження об'єктів культурної спадщини. Ми подали свій проект знову на цей конкурс і вийшли в переможці. Як переможці Полонська ОТГ отримала грант 250 тисяч гривень з державної казни, каже Тетяна Ярославська. Також за умовою конкурсу 107 тисяч має виділити місцева ОТГ, додає Тетяна. Михайло Жила, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.